Які терміни закінчення освітнього процесу в Луцьку зараз визначені і наскільки, до чого готуватися батькам і дітям? Ну, згідно законодавства, освітній процес, навчальний рік закінчується 1 липня. Проте саме навчання саме в закладах загальної середньої освіти, згідно такого ж законодавства, воно має бути не менше як 175 днів навчальних, відповідно, цей термін і цей час, він трішки відтермінований до 9 червня. Хоча освітні програми закладів освіти будуть вичитані впродовж 31 травня по орієнтовно 2, 3, 4, як і заклад освіти, червня, відповідно, далі з 4 по 9 плануються онлайн-екскурсії в закладах освіти, де, відповідно, будуть діти мати можливість такі екскурсії в форматі дистанційного навчання проходити. А коли буде зовнішнє незалежне оцінювання? Ну, попередній анонс є в нас і Міністерство освіти, і Центру якості освіти. Кілька сесій планується, як мінімум 3 сесії. Ось заклади загальної середньої освіти технічно будуть сприяти цьому, тому що буде мультипредметний тест в мультимедійному форматі. Ось, ну, попередньо середина липня, це буде у нас основна сесія мультипредметного тесту, яка замінила зовнішнє незалежне оцінювання цього року. Скажіть, будь ласка, а це буде проходити і рахуватися як державна підсумкова атестація, чи взагалі цього року не буде державна? Ні, державна підсумкова атестація як в 4-му, так і 9-му класі в лютому була скасована, і, власне, від 1.05.22 року рішення було також змін до законодавства щодо скасування державної підсумкової атестації для учнів 11-х класів. Це не формат державної підсумкової атестації. Зрозуміло. Скажіть, переведення з класу в клас, як відбуватиметься? Успішність буде враховуватися чи ні? Адже не всі мали змоги навчатися повноцінно. Ну, є чи не законодавство, відповідно інструкції, на які опираються керівники закладів освіти, класні керівники. Ось є рекомендації Міністерства освіти, 274-та, рекомендація 290-й. Наказ Міністерства освіти чітко говорить про те, що зарахування успішності дітей за поточний навчальний рік враховуються оцінки, може бути і першого, і другого семестру, може бути тільки першого семестру і поточні оцінки другого семестру, може бути тільки оцінки другого семестру. Може бути просто поточні оцінки. Це вже на розсуд керівників закладів освіти. Зрозуміло, що є положення про переведення учнів відповідно з класу в клас. Це положення буде дотримуватися і законодавство також. Отже, батькам підстав для хвилювання немає. Я маю на увазі тих біженців і переселенців. Звичайно, є рекомендації, які дають можливість і перевести дитину з класу в клас, і випустити зі школи з відповідним свідоцтвом про закінчення освіти і так далі. Ну і одне найболючіше, мабуть, питання для лучан сьогодні працюючих. Що робити, адже дитячі садки не працюють. І от нам до нас звертаються і кажуть, що приватні працюють, а до державних не можуть. Невже не можна знайти в Луцьку хоча б 5 дитячих садків? Принаймні, от нам пропонують батьки зробити навчання по півдня. От одні зрозуміло питання, не зовсім другу. Питання коректне щодо приватних садочків, тому що приватні садочки вони не є підпорядкування департаменту освіти, це в першу чергу, а по-друге, вони не виховують дітей, не здійснюють розвиткові заняття в своїх закладах освіти. Це є денне перебування дітей за домовленістю між батьками і педагогами власне того приватного садочка. Це такий формат визначений в приватних садочках. Чи законний, чи незаконно не нам вирішувати, але з іншої сторони, незаконно зараз на сьогоднішній день відкривати заклади освіти, оскільки в період воєнного стану, в принципі, ми і провели засідання відповідної компетентної комісії, де були включені представники ДСНС, представники Держпродспоживслужби, поліції, міської ради, департаменту освіти, і чітко всі одноголосно зголосилися, дотримуючись всіх норм законодавства, що реально ті підвальні приміщення, які ми називаємо укриття, вони не є захисними
захисними спорудами. Це є небезпека для дітей, для учасників освітнього процесу в закладі шкільної освіти. Вони не обезпечать в разі якоїсь ситуації збереження життя і здоров'я нашої дитячої молоді і так далі. Тому до завершення періоду воєнного стану, до 25 травня ніякої мови, це рішення комісії, ніякої мови не може бути щодо відкриття закладів дошкільної освіти. У місті Володимирі тим часом вирішили кілька дитячих садків відкрити. Я думаю, тут рішення буде приймати компетентні органи щодо перевірки законності діяльності таких садочків. Зрозуміло. Щиро дякую вам за ці коментарі. Дякую вам.